Алан Мілн. Вінні-Пух та його друзі. Пригода третя, у якій Пух та Паць пішли на лови і ледь-ледь не зловили бабая. Був у Пуха найкращий друг. Таке собі крихітне поросятко, якого звали Пацем. Паць мешкав у великій-превеликій хатці, у великому-превеликому дереві. Те дерево бук стояло посередині лісу, а хатка була у самій середині бука, а паць мешкав у самій середині хатки. А поблизу хатки стирчав стовпчик, на якому була прибита поламана дощечка з написом. І кожен, хто хоч трохи міг читати, міг на ній прочитати «Стороннім в». Більше прочитати там не міг навіть найудатніший грамотій. Якось Крістофер Робін спитав паця, що на тій дощечці написано. І паць умить відповів, що там написано ім'я його дідуся, і що ця дощечка з написом – то їхня родинна реліквія, тобто найдорожча для їхнього сімейства річ. Крістофер Робін сказав, що не може бути такого імені стороннім «в». Та паць заперечив, що от і може, бо ж дідуся саме так звали. А «в» – це просто скорочено, бо повне ім'я дідуся – стороннім «Віллі». Хоч це також скорочено, бо його цілком повне ім'я – стороннім «Вільям». «Дідусь мав одразу два імені», – пояснив паць. «На той випадок, якщо одне десь загубиться. Загубиться Вільям – буде стороннім. Загубиться стороннім – буде Вільям». «Знайшов чим хвалитися», – зневажливо сказав Крістофер Робін. «У мене в самого два імені». «От бачиш, я ж казав, і в тебе так само», – кувікнув паць. «Виходить, моя таки правда». Був чудовий зимовий день. Паць старанно відгортав сніг перед своїм будинком, аж раптом, підвівши голову, він побачив Вінні-Пуха. Втупившись поглядом собі під ноги, Пух обережно ступав по снігу, роблячи велике коло. Він був такий зосереджений і замислений, що коли паць його покликав, він і не подумав зупинятися. «Агов, Пуше!» – закричав паць. «Привіт! Що ти там робиш?» «Полюю!» – відповів Пух. «Полюєш? На кого?» «Когось вистежую!» – таємниче відповів Пух. «Кого ж ти вистежуєш?» «Оце мене цікавить!» – сказав Пух. «У тому вся й штука! Хто це?» «І що ж ти скажеш? Що воно таке?» «Доведеться почекати, доки я з ним зустрінуся», – відповів Вінні-Пух. «Глянь-но сюди», – він показав на сніг перед собою. «Що ти тут бачиш?» «Сліди», – сказав паць. «Відбитки лап». Паць навіть кувікнув від хвилювання. «Ой, Пуше, ти гадаєш, це той страшний бабай?» «Можливо», – сказав Пух. «Іноді начебто він, а іноді наче й не він. Хіба розберешся в цих слідах?» Він замовк і знову рушив на лови. А паць, трохи потупцявши на місці, кинувся за ним навздогін. Раптом Вінні-Пух став, мов, укопаний. І, зігнувшись, спантеличено втупився у сліди. «Що таке?» – запитав паць. «Неймовірна річ!» сказав Вінні-Пух. «Здається, їх стало вже двоє. До цього невідомо кого прилучився інший, невідомо хто, і зараз вони йдуть парою. Знаєш що, пацику, ходімо зі мною, бо раптом виявиться, що це злі істоти». Паць хоробро почухав вухо і відповів, що до п'ятниці він зовсім вільний і з великою радістю піде з Пухом, а надто якщо в лісі бродить справжній бабай.
«Ти хочеш сказати, якщо там бродять два справжніх бабаї?» – уточнив Вінні-Пух. Та Пать сказав, що це все одно, бо до п'ятниці йому зовсім-зовсім нічого робити. І вони пішли далі удвох. Сліди вели навкруг маленького вільшаного гайка. Отже, два бабаї, якщо це були вони, теж ішли довкола гайка. І ясна річ, Пух та Паць подалися й собі довкола гайка. Щоб було веселіше, Паць дорогою оповідав Вінні-Пухові різні пригоди, які траплялися з його дідусем, стороннім В. Наприклад, як дідусь лікував собі ревматизм після полювання, а на старості літ мучився від задухи та інші цікаві історійки. А Пух сушив голову над тим, який же із себе був той Паців дідусь. І йому спало на думку, а що як раптом оце зараз вони полюють на двох дідусів? І що буде, коли вони спіймають цих дідусів? Чи зручно буде взяти хоча б одного додому і тримати в себе? І цікаво, що скаже на це Крістофер Робін? А сліди все йшли і йшли поперед них. Раптом Вінні-Пух знову закляк на місці. «Поглянь!» – стривожно прошепотів він і показав на сніг. «Куди?» – так само пошепки сказав Паць і аж підскочив від ляку. Та щоб показати, ніби він підскочив не від ляку, а просто так, Паць підскочив ще кілька разів, ніби йому просто закортіло пострибати. Стрип, стрип, стрип. «Нові сліди!» – сказав Пух. «До тих двох приєднався ще хтось третій». «Пуше!» – вириснув Паць. «Як ти гадаєш, невже це ще один бабай?» «Ні», – сказав Пух. «Бо сліди зовсім інші. Це може бути два бабаї і один, ну, скажімо, бабайчик. Або ж навпаки, два бабайчики і один, скажімо, ну, бабай. Та однак треба їх наздогнати». І вони рушили далі, починаючи трохи хвилюватися, бо як-не-як, а ці три невідомі істоти могли виявитися дуже страшними істотами. І Пацеві до плачу захотілося, щоб його любий дідусь, стороннім В, був зараз тут, а не де-інде. А Пух думав про те, як було б гарно, аби вони раптом, ну зовсім-зовсім випадково, зустріли зараз Крістофера Робіна. Зовсім тільки тому, що він, Пух, так любить свого друга. Та ось ненацька Пух утретє завмер на місці і облизав кінчик свого носа. Йому раптом зробилося нестерпно гаряче. Перед ними були сліди чотирьох бабаїв. «Погляньмо сюди, Пацику! Стало троє бабаїв і один бабайчик. Ще один бабай до них приєднався!» Так воно певне й було, що правда сліди подекуди плутались, набігали одні на одні, та все ж це були сліди чотирьох пар лап. «Знаєш що?» – сказав Паць, облизавши собі кінчик носа, і впевнившись, що це мало допомагає. «Знаєш що? Здається, я згадав, а вже ж! Так і є. Я згадав про одну справу, яку я забув зробити вчора, і не зможу зробити завтра. Словом, мені треба негайно піти додому і зробити цю справу». «Давай ну зробимо її по обіді», – сказав Пух. «Я тобі поможу». «Та розумієш, це не така справа, що її можна робити по обіді», – квапливо сказав Паць. «Це така суто ранкова справа. Її будь-що треба зробити вранці. Найкраще годині о... Як ти казав, котра зараз година?» «То десь, мабуть, 12-та», – мовив Пух, глянувши на сонце. «От-от, саме так. Цю справу треба робити якраз о 12-й годині. Точніше, від 12-ї до 5 хвилин на першу. Так що ти, любий Пуше, на мене не ображайся, якщо я... Ой-ой, хто там?»
Пух подивився на небо, а тоді, знову почувши свист, глянув на великого дуба і побачив когось на гілці. «Та то ж Крістофер Робін!» – сказав Пух. «Ага, ну тоді все гаразд!» – сказав Паць. «З ним ти в цілковитій безпеці, бувай!» І він щодуху задріботів додому, невимовно радіючи з того, що скоро опиниться поза всякими страхами. Крістофер Робін неквапливо зліз із дерева. «Дурненьке ведмежа!» – сказав він. «І що ти ото робило? Я дивлюся, аж ти двічі обійшов довкола гайка. Спершу сам, а далі Паць побіг за тобою, і ви почали ходити удвох. Зараз ви намірялися у четверте обійти ці дерева по своїх власних слідах». «Помовч хвилинку», – сказав Вінні-Пух, піднявши лапу. Він сів навпочіпки і задумався. Глибоко-глибоко. Тоді приклав одну свою лапу до одного сліду, а другу – до другого. Тоді двічі почухав кінчик носа і звівся на рівні ноги. «Так і є», – сказав Вінні-Пух. «Тепер мені стало все ясно. Це ж треба бути таким смішняком, ходити по власних слідах і думати, що то сліди бабая. Чи є ще у світі такий пустоголовий ведмідь?» «Ти зовсім не пустоголовий», – утішливо сказав Крістофер Робін. «Ти найкращий ведмедик у світі». «Це правда?» – з надією перепитав Вінні-Пух, і раптом він весь аж засяяв. «Що не кажи, але вже настала обідня пора», – мовив Пух, і мерщій подався додому обідати. Далі буде. Якщо вам подобається слухати про Вінні-Пуха, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал «Світ казок» і до зустрічі!